Як починається ранок? Звісно, він починається в ліжку. Ось ці перші рухи, перший настрій дуже важливий. В живій природі тварини, які сплять або відпочивають, що вони роблять? Вони після відпочинку сну починають розтягуватись, потягуватися. І я вам також рекомендую перші рухи зробити саме такі. Потягніться в ліжку, вгору потягніться, вліво, вправо, чуть-чуть скрутку в одну сторону, в іншу сторону. Дайте первинну активність. Далі дозвольте собі просто полежати. Згадати, де ви, хто ви, що вас сьогодні чекає, і дати певний настрій. Настрій, що ви справді все встигнете і день буде успішним. Це дуже важливо, мати оце внутрішній настрій, ядро, яке вас буде вести по дню. Після цього, звісно, ви встаєте, йдете в туалет, в ванну, ранкові процедури. З ранкових процедур я би радив прийняти контрастний душ, він гарно активує. Стандартні процедури всім відомі, от зараз останні роки набувають популярності ті процедури, які для йоги були стандартом вже тисячі років. Це, наприклад, промивка носа теплою солоною водою, це шкребок для язика. Ось, власне, після таких процедур ми йдемо на кухню і неймовірний лайфхак, і він дуже простий. Це склянка добре теплої води. До речі, якщо у вас проблеми із стулом, ви можете поміняти місцями. Спочатку випити склянку добре теплої води, після піти в туалет. Чому? Тому що добре тепла вода, вона стимулює перистальтику кишечника. Крім того, вода – це і розчинник, який виводить з вашого організму токсини, запускає травну систему, дуже позитивно впливає на нервову систему, шкіру, сечостатеву сферу. Одним словом, це надзвичайний плюс для вашого здоров'я, і кожен ранок я рекомендую починати із склянки добре теплої води. Звісно, після цього ми йдемо і виконуємо зарядку. Зарядка походить від слова «заряд», заряд енергії на весь день. Вам потрібно активувати своє тіло, опорно-руховий апарат. Кожен може виділити різний час. Для когось це 10 хвилин, для когось це 20 хвилин. Я пропоную вам збалансовану зарядку на все тіло, відносно коротку, яку ви можете виконувати кожного ранку. Зараз я продемонструю один із можливих варіантів збалансованої ранкової зарядки. Розпочинаємо із глибоких вдихів. Глибоких видихів. Ми стараємося робити вдих від самої нижньої точки положення рук, так само видих від самої верхньої до самої нижньої. Такі рухи розширюють грудну клітку, роблячи більш глибокий вдих. Такі рухи закривають грудну клітку, дозволяючи робити більш глибокий видих. 5-10 циклів. Наступним кроком кладемо пальчик перед собою, на нього ми спрямовуємо потік повітря, вдих ніс, видих рот. Це дихальна гімнастика. Просинаємось. Ми продовжуємо такі видихи, стараючись робити акцентований видих і потік повітря збирати і спрямувати саме на кінчик пальчика. Робимо 20-50 раз. Після цього ми робимо вдих, видих, знову вдих. І дозволяємо собі до хвилини часу затримати повітря, але при цьому розслабивши шию. Ми затримали повітря після вдиху, тобто зробили вдих і не дихаємо. При цьому спостерігаємо відчуття під час затримки дихання.
Не має бути дискомфорту, не має бути відчуття підвищення тиску. Відчуття абсолютно комфортні, але вони не статичні, динамічні. Чим довше ми тримаємо затримку дихання, тим більше ось динаміка розвитку відчуттів, з'являється збудження. Концентрація вуглекислого газу збільшується, наші судини розширюються. Орієнтуємося на власні відчуття до хвилини часу. Ще тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо. Наступні елементи ми будемо виконувати животом. Дихання вільне поки що. Я показую живіт. Що нам потрібно сформувати? Удьяна банха, тобто вакуум. Ми виконуємо вдих. Видих до кінця до не можу. Після видиху затримка ми випрямляємо спину, живіт розслаблений і ніби хочемо довдихнути на затримці вже після видиху. Ви відчуєте смоктуючий такий елемент, дуже гарно стимулює венозну відтік крові, стимуляється абдомінальної, черевної порожнини. Отже, ми робимо вдих, видих, видих до не можу, затримка. Тримаючи затримку, випрямляємо спину, розслаблюємо живіт. Можна підсилити, чуть-чуть ось так от відштовхнувшись від колін. Відпустили. Ще три цикли. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ми нібито довдихаємо на затримці після видиху. Останній раз вдих. Активується тривна система, органи черевної порожнини. Останній цикл ми робимо динамічний вдих, видих, затримка так само після видиху, але пробуємо динамічно втягувати, розслабляти живіт. Агнісара крія в йозі така практика називається. Вдих, видих, ми робимо максимальну кількість раз, ви відчуваєте збудження, тепло, жар. Агнісара крія перекладається як агні, вогняна крія, вогняна дія. Вона вас пробуджує. Чудово. Перша активність з'явилася, ми починаємо із загальної суглобової гімнастики. Активуємо основні сегменти рухливості, починаючи із шиї. Шия вперед. Назад. Ось такий рух, помірний, глибокий, відчуваючи передню, задню сторону, витягуючи. Дуже добре підв'язати дихання, тобто ми робимо вдих, видих, вдих, видих. В залежності повторення, скільки ви маєте часу, ну мінімум 10 раз. Вліво-вправо, маківка вісь. Пам'ятаєте, ви тільки проснулися, вашому тілу потрібна активність. Тіло спить, м'язи сплять, суглоби сплять. А ми ж хочемо прожити цей день максимально активними. Кладемо руки на плечі і розминаємо плечові суглоби. Назад рух. Супер. Далі. Поперковий грудний відділ, глибокі прогини, стараючись саме від поперека. Вдих, видих. У багатьох
сучасних людей, якщо не в більшості, є функціональні болі в спині. Стараємося ось цю зону активувати, прогріти. Вдих, видих. Розширення – вдих, закриття – видих. Тепер виконуємо скрутки. Вліво, вправо. Коли ми робимо скрутку, видих, рівне положення, вдих. Пам'ятаємо, від 10 повторень. Бічні нахили. Розтягуємо міжреберні проміжки. Тепер загальний ось такий круговий рух, так само від поперека, відчуваючи поперек, живіт вперед, боки, зад, круговий глибокий рух. І в іншу сторону виконуємо цей самий рух. Старайтеся зануритися в відчуття. Відчуття спілкування зі своїм тілом, вміння зосередитись на своєму тілі. Чудово. З цього положення переходимо на четвереньки, положення кішки. І робимо наступний рух. Ліва нога назад, вдих, легенький прогин. Маківка дивиться вперед, вгору, видих, округлення спини, коліно до чола, вдих, видих. Те саме на іншу сторону, вдих. Супер. Тепер ліву ногу в сторону і робимо круговий комфортний рух. Активуємо тазостегновий суглоб. 5-10 раз в одну сторону, 5-10 раз в іншу сторону. На іншу. І в іншу сторону. Круговий рух. Дуже добре. Первинна активність є. Переходимо до наступної фази. Лягаємо животом на підлогу. Витягуємо себе з тазу. Важливо зараз формувати тракцію, тобто витягування від попереки. Ми дуже рідко робимо прогін назад. І навпаки, дуже часто округлюємо поперек. Стараємося зараз руками відтягнути себе вперед, лобкова кістка на підлозі. Все вище ми відтягуємо, і так нижні ребра зачіпаємо вище вперед, міжбріві на підлогу, відчули, що ми довитягнулися. Нам треба зранку увімкнути нашу внутрішню вертебральну мускулатуру, канавку нашого хребта, знову відтягнули себе і знову зафіксувалися. Витягування мають велику цілющу силу. Це є чудова профілактика протрузій, різних болей в спині. Після того, як ми кілька разів так себе витягнули, чуть-чуть ввімкнемо м'язи спини, випрямлювачі спини, припідняли ось таким чином ноги, руки назад, розкрили грудний відділ і 12 разів видих активний с через рот, піднімаємося вгору. С.
Супер, з цього положення активність з'являється. Ми кладемо коліна по лінії килимка і виходимо в положення дитини. Пальчиками ось так от довитягуючи себе з тазу, витягуємо поперек, сідниці опускаємо на п'ятки, міжбрів'я легенько на підлогу і деякий час зависаємо, відчуваючи приємне відтягування від попереку. Повільно сідаємо і переходимо на зворотню сторону, на роботу з антагоністами. Наша задача так само зараз прилягти і ліктями відтягнути поперек. Таз, крижі на підлозі, лікті відтягують спину від. І ми, впираючи, дуже важливо, сильна опора поперека в підлогу, включається поперечні м'язи живота, крім пресу, звісно. Руки біля скронь можна спростити навхрест або вперед, ще простіше. З видихом підняття, округлюючи максимально спину, починаємо. На кінці фіксація. І перехід вперед, чуть-чуть розслабилися. Ви відчуваєте все більшу активність, тіло пробуджується, м'язи стають активними, серцево-судинна система стає активною. Планка – класика фізичної підготовки, чатуранга дандасана в йозі положення. Побути в цьому положенні, в залежності від можливості і часу, який у вас є, від 30 до 60 секунд. Зафіксуйтеся. Ширина долонь така, як наші плечі, тобто долоні під плечима, ширина наших стоп, як ширина долонь. Ми збираємо, ущільнюємо трошки живіт, прес, вирівнюємо поперек, відчуваємо активність всього тіла. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. З цього положення переходимо на бічну планку. Спина рівна. Можна спростити, опустивши руку на передпліччя, якщо рука труситься, якщо зап'ясток дискомфортно. В цьому положенні перебуваємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Знову планка і на іншу сторону. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. З цього положення переходимо, собака дивиться вниз. Носочки трішки більше всередину, чим п'ятки, не треба ближче підходити носочками. Долоні повністю впираються в підлогу. І стараємось, якщо важко, спочатку призігнути ноги в колінах, відштовхнутися руками від підлоги, чуть-чуть лопатки розвести в сторони і максимально відчути витягнення попереку. Якщо вам зручно, можете поступово розгинати ноги в колінах і навіть опускати п'ятки на підлогу. Деякий час перебуваємо 5, 4, 3, 2. Права нога вперед, широкий крок. Стараємося носочок поставити приблизно під підмишкою. Тут прямий кут в коліні. Спину ми випрямили, задню ногу випрямили, пах опустили вниз і чуть-чуть розтягнули ось цю область паху, стегон. Робимо легеньку скрутку. Ліва долоня вниз. Стараємося живіт притиснути до стегна і праву руку підняти вгору. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Собака вниз. Знову витягуємося, вже чуть-чуть глибше. Більше. 10. Долоні ми відштовхуємося. 9. Витягуємо всю задню поверхневу лінію, яка в нас зажата, затиснена, спазмована, багато контрактур. 4, 3, 2, 1. Ліва нога вперед, праву руку вниз, так само живіт до стегна, витягнули спинку і рука вгору. Фіксація. 10, 9, 8, 7, 6,
5, 4, 3, 2, 1. Плавненько назад. Собака вниз знову. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ліва нога по центру, права нога вгору. 5. Та стараємося не розвертати, навпаки, то закрити. Носочок від себе. 4, 3, 2. З цього положення праве коліно ведемо вперед. Положення голуба. Стараємося розкрити грудний відділ. Задню ногу відчуваємо, що ми відводимо назад. Поперек відтягуємо живіт, якби чуть-чуть підтягуємо до себе. Немає компресії в попереку. 5, 4, 3, 2. З цього положення знову собака вниз. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Права нога по центру, ліва вгору. Та стараємося не відкривати занадто, та закрити. 5, 4, 3, 2, 1. Ліва нога вперед. Голуб. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. З цього положення перехідна планка. Знову коліна опустили, відтягнули спину, розслабились. Максимально відтягуємо нижні ребра до колін, міжбрів'я на підлогу. Деякий час дихання вільне. З цього положення повільно сідаємо. Вже останні елементи. Це ж не заняття, а тільки зарядка, активація. Заводимо ось таким чином ліву ногу за праву. І робимо опускання, відповідно, в праву сторону ось таким чином. Стараючись якомога повніше, але на фоні витягування опустити ноги у бік. Лопатки на підлогу. Погляд в протилежну сторону відносно ніг. Дуже гарно включаються м'язи спини, квадратні м'язи спини, які часто перебувають в спазмі. 5, 4, 3, 2, назад. З цього положення зміна ніг. І робимо те саме на іншу сторону, перевіряючи, чи ми витягнуті. 5, 4, 3, 2. Маєте час, можна більше в цих положеннях зависнути. 1. З цього положення через бік ми присідаємо. Ми вже активні, ми активували себе, своє тіло. Спина рівна. Наша задача завершити цю зарядку, стабілізувавши своє дихання, якщо ми відчуваємо, що воно нерівномірне. Декілька хвилин можемо собі дозволити глибоко подихати. Глибокий вдих до межі, глибокий видих до межі. Чуть вдихані напружуємо голосові зв'язки, щоб виникало легеньке, приємне шипіння. Шиплячий вдих, шиплячий видих. На кінці ми відкриваємо очі, потягуємося вгору, вдих, видих, вдих. І заняття завершується афірмацією. Можна наступну використати, оскільки ви продовжуєте свій день, переходите до навчального, наприклад, блоку, і ви собі формуєте чітку афірмацію. Я активний і повний сил.
Я активний і повний сил. Я активний і повний сил. Молодці! Після зарядки ви стаєте абсолютно активними, пробудженими і з однією важливою перевагою, якої не буде протягом всього дня. У вас ще ясна, чиста голова від сміття оцьої буденності багатьох справ побуту. Багато успішних людей ранок використовують для навчання, що я вам і рекомендую. Ранок – золота пора, коли ще всі сплять, коли є тишина, коли ви можете приділити час собі, тим своїм амбіціям, які ви хочете реалізувати. Реалізація залежить від навчання, від інформації, вміння її засвоювати. Тому приділяйте, скільки часу ви можете. Це залежить від того, наскільки рано ви прокидаєтесь. Ну навіть хоча б півгодини щоденно протягом року дасть неймовірний результат. Тому приділіть цей час навчанню, пізнання новому, пізнання тих тем, які дозволять вам стати успішними. Після цього ми снідаємо. Сніданку ми не приділяємо увагу. Єдине, що я хочу сказати, що сніданок має бути легким і не має бути важким. Ви маєте не втратити отой запал, який у вас ще тримає. Ви виходите з дому повними енергіями, амбіцій, підкорювати світ і ще одним кроком вперед просунутись до ваших цілей. Кожен ранок – це маленький крок до великих змін. Успіху вам!